Росія хоче вести війну на виснаження, але, здається, забула, що це виснаження стосується і її також. І поки Кремль застиг в очікуванні майбутніх нових ударів по російських базах в українському Криму, певні кремлівські алкоспікери згадали старі методички про ядерний статус країни-агресорки. Який зв'язок має палаючий Білгород і тимчасово окупований півострів? Як відбувається евакуація з найгарячіших містечок Донеччини? І ще про нову позначку в 130 тисяч навічно гарних русських. Дивіться хроніку подій 346-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Субота і наслідки алкогольного синдрому – нерозривні факти. А надто для екс-президента-замінника Тимчасової Федерації Дмитрія Медведєва. І знову його непокоїть Крим. Каже, коли ЗСУ отримують нові високоточні ракети і почнуть масово цілити окупантів на півострові, одразу стануться таємничі удари відплати, які запалять усю Україну. І традиційно згадка про ядерний потенціал Росії. В Офісі президента відреагували. Радник Михайло Подоляк нагадав, що згідно з міжнародним правом Україна може визволяти власні території і використовувати будь-які інструменти. А самого Медведєва краще завжди ігнорувати. Москва повторюється, і чомусь ми не побачили відплат ані за Кримську Новофедорівку, ані за Кримський міст. І зараз теж чомусь не спостерігаємо бодай якихось заяв після нових пожеж на російській Білгородщині, де вночі масштабно запалала нафтобаза. А ще Борисівський завод металоконструкцій. Полум'я було видно за багато кілометрів. Символічно, що саме цей завод робить опори для ремонту раніше підірваного Кримського мосту. Успокойся, це не перший раз. Ви перший раз проспали, Але чи варто очікувати міфічні удари відплати, коли досі триває повномасштабна війна? І кожне містечко та село, наближене до фронту, щохвилини відчуває російську агресію. Минулої доби на Донеччині через обстріли ворога загинуло 2 людей, ще 14 цивільних поранені. Щоб врятувати мирне населення, щодня працюють евакуаційні групи. Кожен день, вже без вихідних. Ми вже виходить десь днів 50, може десь 60 без вихідних взагалі. День у день, буває інколи по 2 рази їздимо. Ми евакуювали приблизно десь 90 тисяч людей. Це не тільки Донецька область, це частково ще Харківська область, Херсонська область, Запорізька область, Луганська область. Але зараз робота у Часовому Яру, де допомоги потребують уже вдруге. Петро – мешканець Бахмуту, якого раніше довелося евакуювати з рідної оселі через постійні обстріли. Чоловік був поранений. Через уламки, опіки та гангрену лікарям не вдалося врятувати кінцівку. Але тепер є шанс врятувати життя. І цього разу вивести ще далі від гарячого сходу. Дома вже нема. В Бахмуті. Ні дома, нічого. Ви жили в Бахмуті, ваш будинок розбили? Да. І це ви приїхали сюди? Приїхав, мене забрали, ногу операцію робити. А потім перевезли сюди. Кінець тижня і кінець життя для російських окупантів. Вороже військо перетнуло ще одну ключову позначку свого від'ємного статусу. Від початку вторгнення ліквідовано вже понад 130 тисяч загарбників. Упродовж минулої доби до пекла рушили ще 720 московитів. Також знищено ще 3 російських танки, 6 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 3 системи протиповітряної оборони ворога, 1 одиниця спецтехніки та 13 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 4 безпілотники. Ласкаво просимо до пекла. Не так, не так. Welcome to Ukraine! Олексій Пасак, 5 канал.